12 жовтня у понеділок робітники Зеленбуду зранку прибирали з узбіччя дрібні гілки. Корисної деревини на цей час у дворі вже не було. Місцевий житель Станіслав Скалозуб показує прогалину, що утворилась на місці прибраних дерев. І зауважує, їхню вирубку ніхто з місцевих жителів не замовляв. Ми і цих двох дерев не замовляли спаляння, і не замовляли спаляння ще третьої деревини, і там ще абрикоса, яка зникла, поки ми були на роботі. Ми навіть побачили це тільки в неділю, а спилювали їх в п'ятницю. Оперативно, чітко, швидко. Це може розтягнути неповагу до мешканців будинку, перш за все, тому що дерева захищають їх від пилу, бруду, чадного газу, від дороги і від заводів, які зараз нас дуже-дуже активно почали смердіти. Після першого видалення дерев 19 вересня місцеві жителі неодноразово звертались до міських служб із проханням розібратися в ситуації. Але вирубка продовжилась, каже Станіслав. Ми думали, що йде розслідування, вони ж обіцяли з'ясувати, що як буде, що як тут було. Ну, як бачите, з'ясували, да, і почали далі випилювати дерева. Дерева спіляли на вимогу приватного підприємця, який у цьому будинку має нежитлове приміщення, повідомив телефоном журналістам Суспільного голова Дніпровської райадміністрації Віталій Змієнко. Власниця цієї комерційної нерухомості, яка отримала акти на Тітополі, вона їх і зносить. Це не комунальні служби. А вона має право це робити? Якщо вона має на руках акти, то має право. Я рекомендую всім у таких випадках викликати поліцію, і та перевірить документи і встановить, чи має право підприємець це робити чи ні. Є різні причини видаляти зелені насадження. Перша – їхня аварійність. Друга – якщо у людини є певний проєкт. Але якщо людина отримала в міськраді дозвіл на вирубування здорових дерев, вона зобов'язана компенсувати їхню вартість, аби на ці кошти сама висадити нові насадження. Аварійний стан цих трьох тополь зафіксований у документах комісії з обстеження зелених насаджень Запорізької міської ради, повідомила телефоном головна спеціалістка управління з питань екологічної безпеки міськради Тетяна Пазиніч. Існує акт огляду цих дерев і визначено, в тому числі заступником Зеленбудом, заступником голови районної адміністрації, заявником. Там не убрали ні каштани во втором ярусі, которые на нормальном расстоянии растут от дома. Есть звернення на 1580, есть з першого під'їзду звернення мешканців. Виявилось, власниця нежитлового приміщення на першому поверсі цього будинку, приватна нотаріуска Олена Мельник, поскаржилась на службу 1580 на аварійний стан цих дерев. За її словами, перші дві тополі були нежиттєздатними. Під час ремонту будинку пошкодили їхні коріння. А тополя, котру спиляли цієї п'ятниці, нависала над дорогою під кутом 45 градусів. Натомість Станіслав Скалозуб визначає кут нахилу дерева не більше 10 градусів. За його словами, мешканці будинку номер 12, які мають квартири з вікнами на дорогу, готові разом із пані Оленою влаштувати суботник і висадити на місці зрубаних нові дерева. Бажано сріблясті тополі, аби захистити дім від забруднення. Тим більше час висадки зелених насаджень у розпалі. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.